Бажаю здоров'я. Слава Україні! Продовжуємо серію відео з бійцем 93-ї бригади з позивним «Чорт». І сьогоднішнє відео буде корисно саме новеньким, тим, хто приходить до лав Збройних сил України та знаходиться на ППД. Дуже цікава та корисна інформація. Без неї вас там просто затрьохсотять як мінімум. То до перегляду до кінця обов'язково. Бажаю здоров'я всім, слава Україні! Слава нації, смерть російській в лапках підарасії. Світ ловив, де не спіймав. Це саме для тих відео зараз ми знімаємо, щоб ті, хто зараз приходить до лав Збройних сил України та потрапляє в підрозділи і намагається байдикувати. Хлопці, не байдикуйте. Реально, де ви отримуєте злагодження, тренування, да, це може звучати як банально. Але вчіть самі, поки у вас є час. Вчіть, як надавати першу медичну допомогу. Слухайте інструкторів. Навіть якщо вони показали один раз, а далі у їх інші завдання, ви повторюєте. І якщо є можливість, то намагайте, і згідно всім поправкам в будь-якій частині, ви маєте право потребувати, щоб вас більше на полігоні. Не профукувати даремно час, а реально займатися справою. Реально, наприклад, один заряджає, другий відстрілює, потрапляє в мішені. Під різним кутом, під різним все. Да, порада, щоб, якщо так, то хоча б по пів цинка на одну людину, щоб реально було. Бо люди приходять сюди, вони бояться автомат та брати до рук. Вони один-два рази зробили постріли і все. Це все, що їх на ППД. Командири, надавайте більше БК, щоб люди більш-менш могли тренуватися. Надавайте, наприклад, гранати. Є страйкбольні, які не дуже уражають людей, але все рівно, хоча б щоб вони мали уяву, що таке і як воно працює, щоб він знав, як розгинається запобіжник, чекаться, це кільце, як воно кидається, скільки хвилин, які є види, бо ворог все модернізує, бо міни, щоб більш-менш хоча б бачили уявлення. Дивіться відео, там де про міни є, і в інтернеті інформації повно про це, реально. Як користуватися ворожою зброєю, бо в них також є зброя, і нового типу також. Ворога не потрібно недооцінювати. Вчіться швидко накладати турнікети. Турнікет, якщо що і немає турнікета, нехай у вас їх краще буде завжди до 10. Це ви собі надасте допомогу і в разі чого надасте допомогу побратиму. Бо може втратитися, втрачається легко. Він пробіг, бо тут по-іншому ніяк. Випав, все, десь загубився. Постійно йде обстріли, постійно це злива. А турнікет загубився, ніхто за ним бігти не буде. За одного турнікета, наприклад, групу втрачати ніхто не хоче. Бо це людський ресурс, бо це життя. У нас людей мало, в них більше. Вони заливають, тобто засипка їх снарядів на нас іде із всього, що є. Поки що ядерку ще не встигли застосувати. Але то таке, може і таке бути. До цього також потрібно бути готовим. Також вчиться швидко та купити противогази. Бо хімії також травлять наших хлопців. Закидають гранатами різного типу, які є з газами. Хлоропікриновий газ, який ушкоджує легені, ступені дихання, це все. А потім день-два, якщо не прийняв деякі засоби, то все. Людина, на жаль, відходить в інший світ життя. Як користуватися противогазом? Який краще?
Краще купити за кордоном, він більш-менш ефективніший. Як його, що до чого. Вам багато речей тут не потрібно взагалі. Мінімальний набор, який в разі чого вам зможе допомогти, який в разі чого не так буде шкода втратити. Вчіть інженерну справу, вчіть, думаєте, що це погано рити окопи, та тут за 2-3 хвилини ви його швидко руками викопаєте, бо якщо захочете жити. Якщо не пройобите даремно час, який у вас є. Реально, бо час на війні – це дуже святе. Тут хвилина може тривати як 2-3 години. Тут вода – це святе. Тут все, що є, ви зможете, якщо захочете, знайдете тут. Головне, не висовуйтесь. Поради. Читайте різну літературу, яка допомагає. А краще всього брати приклад з ворога. Бо в них багато літератури, і вони, як ми побачили за останні дні та роки війни, дуже швидко навчилися. Наприклад, згадати дрони. Дрони, мавіки, FPV, камікадзе, різного типу безпілотники. Звідки вони це взяли? Вони це взяли з нас. Бо ми це почали самі видумувати, самі робити. Вони взяли у нас це і зробили свої. І зараз що ми маємо? Піднімається в небо по 3-4 групи цих зграї дронів і летять. Одна на одній висоті, інші на інших. Одна збиває, друга залітає в бліндажі. Хіба не так? Один дрон пробиває, є двері або сітки, різного типу інший, залітає всередину. І що ми маємо? І ми маємо 300-х, а ще гірше, коли 200 у нас. І батькам відправляти. А якщо не маємо можливості забрати, а це дуже часто. Тому що ти збиваєш один, а в цей час тебе коригує дрон їхній. І прилітає тобі сюрпризи. Да, вони працюють точно, да, їх роботи. І до командирів більше вчіть їх реально. Показуйте відео, показуйте приклади. Турнікет це святе. І добре брати, краще інколи переплатити за нього, бо це життя. Бо ти не знаєш, що буде. І також потрібні стяжки. Стяжки вам в разі чого допоможуть. Фіксування бліндажа, фіксування будь-яких позицій. Наприклад, щось відремонтувати. Бо якщо що, то ви ж не будете з позицій будь-якого типу бігти, щось там забули або ще щось. Вам це не потрібно, бо перше, спалитися. Да, воно і так все. Ворог знає, де позиції, де хто стоїть, і як так. І менше викладайте відео там, де ви знаходитесь зараз. Із-за чого і бувають приходи. Із-за чого бувають багато у нас 300-х та 200-х. Бо чим більше ви будете викладати, чим більше всього цього, тим більше ворог буде знати. Не забувайте про те, що в них є також системи, через які вони можуть дивитися нас усіх. Та телефони. І слухати ж, звісно. А телефони краще вимикати. Або більш-менш залишати в безпечному місці і йти без них. Бо в разі чого ворог буде знати все, ще більше. І родини можуть страждати. Що саме болюче в солдата, в кожного? Будь він солдат, будь він офіцер на нулі. В разі чого, що саме болюче? Правильно, це родини. Це саме болюче місце, куди ворог більш-менш і намагається завдати більше болю. Із-за чого зараз сюди йде так. Із-за чого в нас страждає інфраструктура і все інше. Цивільні, діти. І саме головне, реально вчіть, як орієнтуватися на місцевості. Де саме просте 12, де у вас 6, де ворог, з чого може бути, як що виглядає.
І намагайтеся вмикати голову, як хоча б смікалку ту ж саму, щоб більш-менш щось придумувати, вигадувати із побутових речей. Бо по-іншому ніяк. Вона реально допомагає. Із підручних засобів можна зробити будь-що. Тому вчіться і не гайте даремно час. Бо час – це святе, час – це життя. Якось так воно. Реально, дослухайтесь до порад. Слава Україні, слава нації і смерть російській підарасії. Вагнера, ви мене шукаєте? Ще зустрінемось. Пам'ятайте, я із пекла повстаю і вас заберу в пекло, а потім сам стану з пекла. Шукайте надалі. Світ ловив, да не спіймав. Ну, ось такі корисні поради. Сподіваюсь, що хто це подивився повністю, і це врятує йому життя. А так хочу сказати, щоб йшли воювати, не боялися, тренувалися. Не просто так іти, а з головою думати, і потрібно знати, що ти там будеш робити і чим. То постійно корисна інформація на каналі Мотолайф. Підписуємося, ставимо лайк та б'ємо у дзвіночок. А ми продовжимо боронити нашу країну і обов'язково переможемо, бо ми непереможні. Слава Україні, слава ЗСУ, а Путін гандон!